Потрібно тепер чітко зрозуміти, країною-терористом є Росія. ЛНР і ДНР не могли б існувати без їхньої підтримки. І це є аксіома. Росія веде сьогодні війну проти України. Мобілізація – це один шлях для порятунку країни. Вона має бути проведена. Ми вимушені будемо захистити свою країну від російської окупації. Ну, при цьому треба не забувати, що у нас війна йде на багато фронтів, тому що в нас економіка в дуже жахливому стані. І в нас і всередині країни є якісь там добровольчі батальйони, які десь там когось кришують. У нас є дуже багато проблем, у нас погане забезпечення. І тому воювати треба бути готовим до того, що в нас... Піднімати країну всім разом, всім і всім абсолютно приймати в цьому участь, в будь-якому вигляді. Пане Романе, якою має бути мобілізація для економіки? Я думаю, на цьому ми і власне будемо завершувати. Перше, є в нас керівництво держави, є різні організації. Повинна бути круглі столи, економіка ув'язувати одне з другим, щоб не було, що ми одне робимо, ви друге, і між собою воно не треба, щоб всі разом це робили і одне одного слухали, прислухалися. Тому що якщо буде незлагоджена робота всіх органів влади, нічого не буде.